Всім привіт, шановні свиноводи-любителі, підписчики, а також гості мого каналу. З вами, як і завжди, канал «Будні свиновода» і я, Олександр. Не змінюючи собі, знаходимося на своєму улюбленому домашньому господарстві. Ранкова управочка у нас вже далеко позаду. Наші свинки погодовані, закінчили прибирання, закінчили такий от ранковий марафет наводити. Ну і, в принципі, продовжимо з вами у тому ж руслі, яке ми з вами випрацювали. З'являється в нас декілька хвилинок. Ну і поспілкуємося з вами про найбільш такі актуальні і хвилюючі теми, які, знову ж таки, і нас касаються. Ну і, знову ж таки, багато із моїх підписчиків, глядачів цікавлять. І, знову ж таки, таким чином на деякі з ваших питаннячок буду сьогодні відповідати. Ну, друзі, а вам хочу подякувати, що ви зі мною. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто цього не зробив, тому що у нас цікаво, у нас пізнавально. І всім тим, хто хоче рости і розвиватися в галузі свиноводства, я гадаю, що в мене на каналі ви знайдете досить багато цікавої інформації. Так що підписочка, палець вверх і обов'язково пишіть коментар. Це буде допомагати рости і розвиватися нашій спільноті, а для мене це буде неабияка мотивація знімати для вас побільше і, знову ж таки, корисного, ну і цікавого матеріалу. Почнемо з цієї групки поросяток, яка у нас нещодавно з'явилася на світ. І в планах в мене було закріпити на одній із сторін, саме тут, бункерну кормушечку, яку ми придбали нещодавно. Трішечки, ну, плани ми свої змінили, установлю цю бункерну кормушку трішечки пізніше, тому що, ну, в ближайші днів 10, в принципі, поросятка, я більш ніж впевнений, ну, не приступлять до поїдання предстартового комбікорму, ну, і щоб вони не замизгували цю бункерну кормушку, не натягували туди різного роду терси, або ж, ну, цих от відходів таких, які з'являються після того, як свинка вигрібає їжу із корита. Ну, тому дещо трішечки відкладемо цей процес. В принципі, суті це не поміняє, але, знову ж таки, не буде такого, ну, міні-загажування, можна так сказати, бункерної кормушки. А так, в принципі, малеча, ну, росте досить рівненько, непогано. Звичайно, є один маленький міні-піг, але від самого початку воно було, напевно, разів у 4 менше від своїх сородичів. Якщо чесно, я думав від самого початку, що воно не виживе. Було дуже маленьке, слабеньке, але жага до життя у нього неймовірна. В принципі, поки що росте, розвивається, ніяких проблемок нема. Так що хай росте, буде як буде. Нічого страшного. Як то кажуть, з часом виросте, доросте, і проблемок, я гадаю, у нас з ним не буде. Також довелося змінити лампочку у оцієї групки поросяток, тому що, знову ж таки, це один із таких найважливіших нюансів, який дуже актуальний в свиноводстві, і, в принципі, за оцю скупість іноді нас карає. Друзі, що сталося? Ну, у нас у місті знайшов точку, де можна придбати, ну, такі китайські лампочки, дуже дешеві, в принципі, в той час, як в ветеринарних аптеках, або ж у місцях, де продаються ці інфрачервоні лампи на 175 і 150 Вт, там цінова політика від 200 гривень і вище. Я надибав точечку, де можна купити китайські оці лампочки 150-ваттні за 100 гривень. В принципі, така дуже солоденька ціна. Ну і, в принципі, знову ж таки, безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. Як би ми того не хотіли, як би ми себе не переконували, але, ну, черговий раз впевнююсь в оцій от такій простій, взагалі, істині, яка чорним по білому написана. Друзі, купив оці дві лампочки, в принципі, одна, ну, горить і, ну, поки що без проблем себе веде, ось вона знаходиться у цих поросяток, а та лампочка, що знаходилася тут, буквально через недільку у мене перегоріла, благо, що поросята вже досить чималі і, в принципі, проблем у нас з цим
ну, ніяких не сталося і не відбулося, тому що, знову ж таки, зараз досить тепло в нас, і, в принципі, це не настільки критично, як в оці от холодні часи, коли в нас цією зимою були страшенні морози. Таке навіть, друзі, сталося одного разу, що в мене вимкнуло світло в зв'язку з непогодою. Саме поросятка залишилися без оцих інфрачервоних ламп. Місць там, де вони вигріваються, ну, у них не стало, і вони всі полізли в нас до свинки, де вона у нас благополучно четверо поросяток задавила. Так що, знову ж таки, така от прописна істина, друзі, краще гривню переплатити, але купити якісний продукт, який буде вам слугувати, ну і в принципі проблемок у вас не буде, тому що знову ж таки різні випадки бувають. В цьому випадку нас пронесло, але дай Бог, щоб і далі так проносило, але ну, для себе вирішив одне єдине, що більше таких дурниць я робити не буду. Краще заплатити ті 250-300 гривень за гарну якісну лампочку, і вона буде вам працювати рік-два абсолютно безпроблемно. Тому що та от лампочка у мене вже 2 роки. Ну і в принципі, я знаю, що ті лампочки, які я купляю якісні, досить дорогі, з ними проблем немає, як мінімум від року і більше вони працюють. Так що це ті нюанси, на які потрібно звертати увагу, про які потрібно говорити, тому що, знову ж таки, в певні проміжки часу від оцих лампочок у нас залежить дуже-дуже багато, ну і напряму залежить ця збережність всього нашого стада. Так що, друзі, про це ви маєте знати, і, знову ж таки, я вам раджу ні в якому разі ніколи не купувати ці дешманські і неякісні інфрачервоні лампочки, тому що тоді, повірте мені, будете жаліти не один раз. Тепер, друзі, переходимо ну, до наступних нюансів. Цій малечі починає вже підсипати предстартовий комбікорм. Вони, звичайно, його ще не поїдають, навіть, в принципі, особо не цікавляться ним, але друзі, зробив от таким чином, щоб вони до нього привикали, буквально там жменька цього предстартового комбікорму знаходиться, ну і таким чином плавненько-плавненько підводимо їх до того моменту і до того нюансу, що вони повинні в нас поїдати предстартовий комбікорм. Десь з 15-го дня, після того, як вони з'являються на світ, вони мають його, ну, хоча би цікавитися. Не скажу, що там поїдати, щоб за ушами лящало, але цікавиться і поїдати мають. Також, друзі, повертаємося до цих дуже важливих таких нюансів і розбору важливих і ключових факторів, які впливають, друзі, у нас на ріст і розвиток поросяток. А в деяких випадках, друзі, якщо ви будете неправильно поступати і неправильно приймати рішення, знову ж таки, все це може у нас призвести до критичних наслідків. Про що я, друзі, говорю? Уже ну, не один глядач мого каналу, не один підписчик звертався до мене, спілкувалися з людьми на такі теми, як дуже часто буває, що поросятка, які знаходяться біля свиноматок, починають ну, відходити, дохнути, ну, знову ж таки, як правильніше там буде виразитись, так воно, суті, в принципі, від цього не міняється. Друзі, дуже-дуже багато факторів, які впливають на це, але ну, той фактор, про який я зараз буду розмовляти і наведу вам приклад, це саме фактор токсичних отруєнь, друзі. Тому що, ну, знову ж таки, для більшості людей психологія ну, так працює, що коли ну, як, розбирає всю оцю цепочку і всі наслідки, які привели до цього, у людей психологія таким чином працює, що ну, як так, маленькі поросята ну, знаходяться біля свиноматок, їм там 15, 17, 20 днів, вони ще нічого не їдять, крім материнського молока, про яке там токсичне отруєння може йти річ, друзі. Токсичне отруєння може відбуватися, і знову ж таки першим таким ну, і основним мотором і рушильником для цього, щоб наші поросятка травились, являєтесь саме ви, власник, який годує нашу свинку і тим самим
поросята замикають оце коло, і знову ж таки поросята являються кінцевою ланкою, яка просто в кінці відходить, друзі. Що до цього призводить і чому так стається? Знову ж таки, зараз пішла така мода, всі там блогери, всі свиновласники, свинолюбителі, можна так сказати, розповідають про те, що без сої у нас не обійтися, соя, ну всі пропагують сою, соєвий шрот. Ну і в принципі, ну, дуже мало хто говорить про такий от нюанс, що так, соя це найбільший і найважливіший, ну такий, найважливіша кормова група, від якої ми набираємо білок, але, друзі, ця соя має бути правильного приготування, має бути правильно подана і правильно вжита нашою свиноматкою, щоб в подальшому це не було отрутою для наших поросяток, друзі. Про що я говорю? Соя у сирому виді, не оброблена, це, ну, можна так сказати, якщо, ну, відкрито говорити, це яд, це токсин, який дуже небезпечний, який дуже токсичний, і в подальшому цей токсин може призвести до того, що наші поросятка отруяться, друзі, і будуть оці от поросятка, в яких, ну, слабіший імунітет, які, ну, не досить кріпкі, вони можуть і відходити у нас. Першим явним признаком того, що наші поросятка отримали токсичне отруєння, у поросяток синіють ушки, у поросяток падає температура, у поросят синіє область черевної порожнини, друзі, і знову ж таки, яким чином це відбувається? Тому що, ну, не тільки необроблена соя може призводити до таких от наслідків, а і неякісне, і пропавше зерно, друзі, це також може бути оцим от фактором, який призведе в подальшому до втрати нашого поголів'я, наших поросяток. Отже, друзі, соя має бути оброблена, соя має пройти термічну обробку, ультрафіолетову обробку, ну, взагалі, в принципі, сою в чистому виді ні в якому разі не можна, ну, категорично не можна давати її не відгодівлі, не свиноматок, тому, ну, не свиноматкам, тому що, ну, незважаючи на вікові і, ну, вагові оці от проміжки і розміри, в принципі, це може бути токсин не тільки для маленьких поросят, а для всіх ваших свинок. Ну, знову ж таки, екструдовану сою, сою обсмажену, соєвий шрот, це все продукт, який можна давати, але, знову ж таки, в правильній дозировці. Але, друзі, коли ми даємо необжарену сою нашим свиноматкам, навіть у невеликих дозах, там можете 50, 70, 100 грам давати кожен день, начебто, що там такого, з вашої сторони ви начебто додаєте білка у раціон свиноматки, щоб покращувати якість молока, щоб збільшувати якість молока, покращувати поїдання в нашої свинки. Але, друзі, ви, можна так сказати, вводите токсин і яд в організм свинки, який, ну, для свинки в таких розмірах і в таких обсягах він не являється критично небезпечним, а от для поросяток, які отримують молоко, оці от токсини, вони ще називаються мікотоксини, це токсини, які накопичуються в організмі свиноматки, а потім із молоком вони надходять до організму маленьких поросят, і, знову ж таки, це все призводить до отруєння наших поросят. Отак от, ну як, нежданно, негадано, признаків ніяких може і не бути. Один день приходимо, поросятка марло рухливі, ушки опущені, температура понижена, і у нас відбувається відмирання стада. Також, друзі, до такого ж самого, ну, до таких же самих наслідків приводять у нас і неякісні, ну, комбікорми, пропавші комбікорми. Друзі, дуже не рекомендую вам давати пріле зерно, тому що якраз у прілому зерні і оці от мікотоксини присутні, що також призводить до того, що ви там вважаєте, що нічого страшного з вашою свинкою не відбудеться. Поїсть, нічого страшного, але, друзі, призведе це в будь-якому випадку до плачевних наслідків, свинка буде поїдати це зерно,
оці от отруйні речовини будуть накопичуватися в її організмі, і в подальшому свинка продукує молоко, і разом з молоком оці от токсини потрапляють в організм поросяток, що знову ж таки призводить до отруєння наших поросят. Так що, друзі, знову ж таки, у варіанті, коли ви тримаєте свиноматок, коли тримаєте під ними маленьких поросяток, дуже чітко і дуже добре пильнуйте за якістю комбікормів, щоб у вас таких от проблемок не було. Тому що, знову ж таки, дуже-дуже часто люди пишуть і спілкуємося на ці теми. Ні в якому разі, перше, не давати сою у сирому вигляді, знову ж таки, ні свиноматкам, ні відгодівлі, тому що це прямий яд, токсин, знову ж таки, ви самі вбиваєте своє поголів'я. І друге, я би вам не рекомендував, знову ж таки, ніколи там нікому нічого не розказую, що робити, просто ділюсь своїм досвідом і говорю про ті факти, ну, які, якщо ви не будете робити і запобігати, будете не один раз шкодувати. І ні в якому разі не давати оце от підпрілазерно, навіть якщо ви не виявили явно різких таких запахів, не виявили грибкових таких відкладень, але, наприклад, якщо у вас там зерно затікає вода або сирість є, ну, я би вам рекомендував краще подалі від такого зерна відійти і ні в якому разі не згодовувати його своєму поголів'ю, тому що, знаєте, може пронести, а може і не пронести. Так що, друзі, знову ж таки, лайк, підписка, обов'язково коментар під цим відео. Якщо, можливо, є в когось якийсь позитивний або ж негативний досвід, обов'язково пишіть про це внизу під цим відео. Друзі, з вами побачимося і почуємося в наступному відео. Всім гарного дня, гарних приростів і побачимося і почуємося в наступному відео.